На Коломийщині працюють 22 пункти щеплення, є 4 мобільні бригади. Медики використали 18 тисяч доз. Першою провакциновано 11 тисяч осіб, другою – майже 7. Інформує голова Коломийської районної державної адміністрації Любомир Глушков. Про ситуацію з COVID-19 та вакцинацію – далі у прямій мові. Ми переживали у лютому, березні місяці один із таких чергових етапів поширення коронавірусу. Ми бачили, що лікарня, яка розрахована на 160 місць, фактично перебувала на лікуванні окремі дні до 200 чоловік. Відповідно, багато було і державою, і президентом, і урядом, і тут нами на місця зроблено для того, щоб забезпечити нашу лікарню киснем, забезпечити необхідними препаратами. Ми бачили, як наші медики у ті дні працювали, виснажливо працювали, бо на одного медика випадала велика кількість хворих, яким треба було надати допомогу. Ми бачимо, що по прогнозам на кінець серпня, вересень, жовтень місяць може бути чергова хвиля. І найгірша ситуація в тому, що цей новий штам вірусу Дельта, якраз він є більш заразним, він дуже швидко поширюється, дуже швидко вражає органи дихання. І от медики мені говорять, що є випадки, коли протягом доби від К1 до К4 є враження легень. Ні одні ліки за цей час подіяти ефективно не зможуть. Крім того, ми бачимо, що якщо раніше вірус вражав людей старшого віку, то тепер якраз іде цей вірус, який вражає в тому числі і дітей, і людей молодого віку. Тому крайньо необхідно робити все для того, щоб можна було уберегтися від цього вірусу. А це носити маски, продовжувати, мити руки відповідно і дотримуватись всіх інших рекомендацій, які дає Всесвітня організація охорони здоров'я і наше Міністерство охорони здоров'я. На сьогоднішній день на теренах Коломийщини працює 22 пункти щеплення. У нас є 4 мобільні бригади, а також в місті Коломиї відкритий центр вакцинації. На сьогоднішній день медики вже провакцинували, використали 18 тисяч доз. Ми маємо першою дозою провакцинованих 11 тисяч чоловік, другою дозою майже 7 тисяч чоловік. На Коломийщині використовуються такі вакцини, як AstraZeneca, Covishield, Pfizer, CoronaVac. На сьогоднішній день заходить вакцина Moderna. Тому, відповідно, є можливість вибрати вакцини для того, щоб провакцинуватися. Є рекомендації, кого, якими вакцинами в першу чергу треба вакцинувати. Ми знаємо, що в нас зараз в першій черзі були медики, були освітяни, були люди старшого віку, особливо ті, що перебувають у центрах надання їм допомоги, таких соціальних, реабілітаційних. Це є МНС, це і правоохоронці так само вакцинувалися. Зараз йде мова про органи місцевого самоврядування, про державних службовців. Але з відкриттям у нас центру вакцинації будь-яка людина має можливість звернутися і провакцинуватися у цих центрах. На сьогоднішній день маю інформацію, що у нас уже в центр вакцинації зайшла вакцина Moderna, і саме нею будуть вакцинувати колективи, там більше 50 чоловік. Тобто є можливість цілі колективи вакцинувати. Це також дасть можливість у тому колективі принаймні виробити таку загальну імунну відповідь і дасть можливість, я думаю, що зупинити цю хворобу. Ви знаєте, я особисто перехворів ковідом, перехворів дуже важко, і в мене багато знайомих перехворіли. Я бачу, що ковід страшний і під час самого захворювання, але ще важкі наслідки ми маємо протягом півроку, навіть до року, після того, як людина перехворіла. Тому я звертаюся до всіх з проханням не легковажте своїм здоров'ям, своїм життям, здоров'ям і життям своїх рідних і близьких. Прийдіть і провакцинуйтеся. Я провакцинувався, мої рідні і близькі провакцинувалися, наші працівники провакцинувалися. Я закликаю зробити це все для того, щоб ми могли зупинити цю пандемію, цю страшну хворобу COVID-19.